Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом. Зеленський провів чергове засідання Ставки, на якому заявив, що підрозділи Сирського зупинили ворога та навіть відкинули його назад на деяких напрямках. Інші представники також доповіли, що все під контролем. Зеленський знову акцентує на важливості Сирського, а роль Залужного відходить на другий план. Крім того, були доповіді Залужного, Резнікова, Генштабу та міністра Стратпрому Камишина. Не так давно з'являлася інформація про те, що деякі люди з оточення президента Володимира Зеленського хотіли б замінити головнокомандувача ЗСУ Валерія Залужного на командувача сухопутними військами ЗСУ Олександра Сирського. І це викликає занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. The Economist у статтях із коментарями Залужного і Сирського. Тих, хто в оточенні президента хотів би замінити його, Залужного, генералом Олександром Сирським, командувачем сухопутних військ України, над яким генерал Залужний отримав підвищення минулого року. За даними видання, популярність Залужного викликала невпевненість в офісі президента, який фактично провів опитування українців, щоб дізнатися, чи будуть вони голосувати за політичну партію генерала, хоча партії у нього немає. Офіційні особи, близькі до Зеленського, підкреслюють, що генерал Залужний не відвідував лінію фронту. Це кажуть захисники генерала, тому що ті ж самі чиновники заборонили йому це робити, додає The Economist. Високопоставлений іноземний військовий у коментарі виданню висловив думку, що в кращому випадку це дрібне суперництво є відволікаючим маневром, у гіршому випадку воно може підірвати єдність України і послабити довіру Заходу до її лідерів. Зараз не час для політиканства або підриву довіру між політичним та військовим командуванням. The Economist зазначає, що раніше Сирський фактично був старшим у командній ланці щодо Залужного, призначеного головнокомандувачем усіма збройними силами в липні 2021 року. І деякі політичні діячі, можливо, використовують цей факт у явній спробі розпалити напруженість між ними. Ходять навіть чутки, що Офіс президента може бути схильний замінити популярного, але незалежно налаштованого генерала Залужного на його колишнього начальника. Тріщини розколу викликають занепокоєння у високопоставлених західних військових чиновників. Обидва генерали зі свого боку кажуть, що повністю довіряють один одному і хочуть залишитися поза політикою. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, обов'язково переможемо разом!